Друзі, всім доброго вечора. Я є на вулиці Івана Франка і приймаю комерційне приміщення в продаж. Давайте я вам покажу. Це в нас Івана Франка під номером 54. Це в нас вхід приміщення в під'їзд. Ось цих два фасадних вікна, це є, вони йдуть до приміщення. Є ролокасети, які можна закрити зсередини. Колись тут був агенція, турагенція «Острів скарбів». Так, заходимо в під'їзд, вхід через під'їзд. Броньовані двері. В приміщенні є протипожежна сигналізація. В приміщенні по всьому периметру є електрична підлога, підігрів електричний. Залишається вся мебель, кулер. Ось цей телевізор залишається. Електричний радіатор УФО. Ось такий холодильник міні залишається. Тут така у нас ніша, як гардеробна. Тумбочка. Дуже якісні меблі. В приміщенні є відеоспостереження, яке записується на жорсткий диск. Так, є домофон. IP-камера онлайн. Тобто можна спостерігати з телефона, що відбувається зовні, в приміщенні. Воно записує все. Все, що на вулиці відбувається, і всередині. Так, ось у нас тут регулюється тепла підлога, регулятор. Це у нас санбузол. Тут теж йде підлога тепла. І ось регулятор. Є електричний бойлер на воду. Комийник, туалет. І є можливість поставити собі душ. Тут є вивід, є ухил. Так що є можливість поставити душ. Загальна площа такого приміщення 37,8 метра квадратних. Ціна буде в описі. Продаж без комісії. Друзі, кого цікавить дане приміщення, телефонуйте і я вам з задоволенням його покажу. Всім гарного вечора!